Вбудований холодильник від бренду Liebherr. Дуже гарна свіженька модель. Вона має сенсорне управління, екранчик, на якому зображується вся потрібна інформація, велика простора камера з ящиком для кращого зберігання овочів, фруктів, м'яса і риби з регулюванням вологості, полиці виконані із загартованого скла. Також в комплекті йде масляниця, є динамічне охолодження та вугільний фільтр для очистки повітря. На дверцятах є 3 полички та морозильна камера на 3 ящика з системою охолодження No Frost, тобто не утворюється лід.